більше йде, старші чи молодші? У принципі, так, середні. Середні. Старших менше, так, ну, ще зараз в церкві люди. Після 12-ї години вже, як потім, ну, біля часу, може, до двох вже будуть старші йти. Молодьоші, вони хочуть щось змінити. А активність виборців, яка, ну, висока для, ну, на вашу думку, не висока? Мало, то є. Мало, типу, так. 80, то що ж, мало. Старші, молоді, очевидно, що сплять, я так думаю. З ринку йдуть люди. Надіємось, після обіду з церкви люди прийдуть і буде по обіді, буде більше людей, буде активніше. Це дорога до спецдільниці. Там є вихід. Ставимо по дві кабінки, а сьогодні на сьогодні всі вирішили тут. Хочемо, щоб ми лучше жили. Ну як? Я йду за лучших синів України і дочу проголосувати. Той, хто її тіпляв, той має зняти. Ви гроші за те отримали, сільська рада має знімати. Все, що ви думаєте? Вам їм гроші тільки нам вирішили. Вам платять гроші, тобто рухуєте, так? Ну, просто. І всі заробляють на цьому. Нам платять гроші? Так, да, нам платять це, гроші. Це ви собі так, типу, думаєте, так? Працевлаштовані, працюємо журналістами, вони нам за роботу платять гроші. Там кілометр дороги – це за селом? Тільки так їдьте, щоб ви колеса не погубили. Там отакі ями, чесно. Я знаю, я їхала там місяць. Оце сфотографуйте постійно, будь ласка. Це чепуха, це мелочі. Це крапля в море. Ото туди. Гроші ж виділили. Ми за кожну копійку бензину, ми чи того літру бензину, які гроші платимо. За Україну, за вільну Україну. І не наче. І проти війни, правда? Так, проти війни, так. Ми, щоб по селі в нас танки не їздили. Ви за чесні вибори? Ми? Так. А вони чесні? Хочемо, щоб чесні були. Ми хочемо, щоб чесні були. Але то не від нас залежить. Так. Я так скажу. Ви простий народ? Ми простий, простесенький народ. Може, це нікуди ці голоса наші не підуть, я так можу. Ні, підуть, не підуть, точно. В одне місце? Ні. Ні? Ну, я там в окружну комісію. В основному старші люди голосують, молодь на вибори не йде. Скажу вам, що о 8 годин тільки відкрилася дільниця, і вже стояла жіночка 86 років. І всі йдуть з кійочками, з ключечками. Ну, так ще сімейні. Сімейні так ще молоді пари ще приходять. А щоб взагалі молоді йшла, яка не сімейна, практично не йде. Не йде. Восемь, два, три, десять.